Виноградівські волонтери виготовили перший в Україні макет гармати Д-20. Використовують макет з ціллю привертати вогонь ворога і виснажувати його сили, аби зберегти життя українським військовослужбовцям. Все почалося в нас із макета «Стугн», який ми запозичили, будучи на сході у військових. Я десь вже розповідав, що там ми побачили, як військові пробують зробити такий макет із підручних засобів, що в них там були. Але це все було, ну, якби так досить примітивно, тому що це було і наглядно видно, що це не макет. Ми приїхали додому, повернувшись з сходу, зібрали команду і виникла така ідея зробити макет «Стугн». Зараз вони працюють вже. Другий рік пішов, як вони працюють на всіх ділянках фронту. Після того ми не зупинилися, почали шукати щось нове, нове випробування. Ну і дійшли до того, що ми зробимо макет гармати Д-20. Над створенням макета працювали ініціативні учасники волонтерської команди. Це все робить, ну, команда із простих столярів, слюсарів, механіків, підприємців і так далі. Тобто у вільний від роботи час збираються хлопці і кожного дня якісь деталі. Робота розділена, тобто кожен відповідає за свій напрям роботи. І неділька-дві, у нас ще одна гармата з'явиться, і буквально там через пару днів ми відвеземо вже дві гармати на схід. Лекала для макета розробили самостійно. Кожна його деталь в точності повторює оригінал. Всі креслення волонтери відпрацьовували тільки з фото. Тому найскладнішим було завдання відтворити ідентичну гармату, яку жоден з волонтерів не бачив наживо. У нас основа балка вантажного автомобіля з колесами. На нього вже відповідно підганяємо для ствола сідло, де він буде у нас вільно ходити. Бачимо, це зроблена труба із газового балону. Є у нас команда столярів, які роблять різні частини. Робиться сюди маска, фарбується і маємо таку готову гармату. Макет гармати виготовляють із підручних матеріалів, аби максимально здешевити виробництво. Перш ніж макет постане у кінцевому вигляді, проходить чимало етапів робіт. Зокрема, Михайло займається виготовленням задньої частини з дерева та дрібних деталей. Хлопці монтували основу, каркас самої гармати, ствол придумовували, яку довжину мали приблизні розміри. Потім по задній частині ми робили такі лекала, по котрим потім прикладали, дивилися, ага, підходить розмір, приблизно подібний до як справжньої. І потім робили макет, на котру потім вже навісні всякі елементи ставили. За словами Михайла Романа, переваги такого макета в тому, що він збирається за мінімальну кількість часу і настільки подібний до оригіналу, що ворог сприймає його за справжній. Якщо бойову гармату для того, щоб доставити на бойову позицію, потрібен вантажний автомобіль, то наш макет може двоє-троє військових затягнути на якусь виділений участок там бойового зіткнення. Він може доставлятися легковим автомобілем. Конструкція є збірно-розбірна. Після того, як ми зробили перший, як говоримо, прототип, наступне завдання наше – це після того, як буде опрацьовано відео так званих прильотів по ній, ми тоді консультуємося з військовими і здешевляємо вже наступний макет. Перший макет гармати виготовляли протягом місяця, бо абсолютно все розробляли самостійно. Наступні зразки можуть зробити за 2 тижні, кажуть волонтери. Мені поставили задачу зробити ствол, який був максимально похожий до оригіналу. Перший ствол зайняв десь порядка 2 тижнів, ну а другий вже, можна сказати, вийшло зробити, коли вже були всі чертежі, всі лекайла, можна було зробити вже за 1 день. Саме важче був цей дульний тормоз виготовити, це окончання ствола, це саме більш деталів на ньому і саме важче зробити правдоподібним. Михайло Роман каже, з радістю поділяться досвідом з іншими волонтерськими організаціями та нададуть всі необхідні лекала і розрахунки, якщо хтось вирішить долучитися до справи. Користуючись уже нагодою, я би хотів так само звернутися до інших волонтерських організацій, до небайдужих, які мають бажання і хочуть бути корисними, щоб вони до нас зверталися. Ми з радістю надамо всі лекала, вже всі робочі креслення для того, щоб максимально більше і ефективно виготовлялися такі подібні макети. Ми все розкажемо, проконсультуємо, тож раді будемо на співпрацю із волонтерськими чи іншими якимись організаціями.
Волонтери кажуть, на цьому зупинятись не збираються. Вже поставили для себе нову ціль. Хочуть зробити модель танка. Як це буде, поки не знають. Але на власному прикладі розуміють, найважливіше розпочати та зібрати біля себе команду ентузіастів. Тоді все вдасться. Волонтери Виноградівщини робитимуть усе можливе, аби наблизити нашу перемогу.